пам'ятна плита просто на передовій. Гранітний знак на честь Дмитра Наумова, 34-річного головного сержанта підрозділу. Фактично у сірій зоні на північних околицях окупованого Донецька встановили бойовому побратиму бійці 17-го окремого мотопіхотного батальйону 57-ї бригади. Встановили саме на тому місці, де Наум та хлопці на фронті звали свого головного сержанта, підірвався на розтяжці. 15 липня цьогоріч зі снайперською рушницею сержант йшов до місця бойового чергування. Це було одразу після дощу, піднялася висока трава, і воїн вже у сірій зоні, ймовірно, не помітив дріт від розтяжки. Дмитро родом з Херсонської області, на передовій провів понад 3,5 роки. Командир каже, був дуже досвідченим воїном, але терористи нині без перебільшення нашпигували сіру зону навколо Донецька підступними мінами і вибуховими пастками, які украй важко помічати та знешкоджувати. Таких закладок, как мы здесь находим, раньше там и не видели. Две монки стоят спина к спине в разные стороны. Гирлянды. Если мина, то обязательно еще что-то на фугасное действие, типа противопехотная мина плюс 120-я мина минометная.